Це значить, дійсно я зранку трошки катався машиною. Місто таке вільне, я так розслабився. Думаю, ну, значить, цілий день так буде вільне. Ну, всі кияни роз'їхалися по домах до себе в Дніпропетровськ, в Львів, в Харків, в Тернопіль. А, а Виявилося, що під вечір все-таки всі <соць> виїжджають, хто там десь по центру з дітьми гуляє, хто за покупками їздить. Okay. А як давно ти от ти таксів перед радіомікрофоном? Я знаю, що ти працював на Радіо Тернопіль, mm -hmm. і от як давно просто не спілкувався? Ну, тобто, от, атмосфера радіо. Знаєте, я тільки що сів і тобі показую, як мене вражає цей масштаб, який тут у вас в студії. Я ж просто працював там серед на кінець 90-х, коли ми крутили музику з міні-дисків, з касет, з компакт-дисків. І тоді не було такого технічного забезпечення, як зараз. І тоді ведучий на радіо сам все вирішував, а не комп'ютер за нього, там, яка пісня, за якою буде мікшуватись і тому подібне. Тобто було трошки більше напруження в сенсі роботи, ти не міг далеко десь відлучитися зі студії. З іншого боку, ефіри, мені здається, були Трошки зживіші. А маючи за спиною там 13 років роботи на радіо, я от зараз сижу перед мікрофоном і дуже ностальгую. Але ну я свідомо розумію, що, на жаль, там в лінійку я точно, вже мабуть, ніколи не повернуся, хоча не хочеться зарікатися. А от е якийсь авторський проєкт, я про це брію останніх років 3-4, але просто фізично руки не доходять. Якщо казати, ну ти не повернешся тфу, -тфу, тфу Там да не повернешся на радіо. Це твоя особиста думка і бажання. Але ми тебе, от дуже хочеться сходити на кіно, секс нічого особистого. Це твій дебют, можна сказати, в кіно в великому форматі. Так ходи. Ні, я, я ходив. Ну просто з дітьми ходив на, на жаль, або там на щастя для дітей на інший фільм. Але бачив якраз, що от всі дивилися, стояли і дивилися тізери. Дивилися ролики в, там, в кінотеатрі і якраз обговорювали, що потрібно сходити. От останні там 4-5 років, на твою думку, українське кіно воно робить величезні кроки, бо це не означає, що там так, без російського кіно тобто раніше ходило на російське, не ходило на українське, була конкуренція. Але мені здається, що це все почалося з дубляжу. Ну, те, що наш дубляж був відверто кращим за російські аналоги, це однозначно. І тут потрібно ну, схилити голову перед тандемом Малуха Негребецький, які задали планку, от які не просто автоматично перекладали так і озвучували ті чи інші ролі, а вкладали в них якийсь сенс і зміст, зрозумілий для локального глядача. А, ну, в них цей тандем почався ще з Альфа на Сі який був неймовірно популярний, і, і зараз це знайшло своє продовження. А, дубляж, так, з дубляжу все почалося. Я, я не впевнений, що я можу сказати, що українське кіно робить якісь велетенські кроки останніх 4-5 років, але от останніх 2-3, мабуть, так. А, і тут, я мабуть, скажу трошки непопулярну штуку, але ми маємо завдячувати державі. Державі і глядачеві, по перше, якби держава не фінансувала різноманітні кінопроекти, навряд чи вони би так швидко могли розвиватися. Це при тому, що зараз ну давай відверто 85-90% українського кіно, яке знімається, воно навіть не самоукупне, тобто воно збиткове. З іншого боку, процес має рухатися, і всі ті кінопродюсери, які є в Україні, вони вкладаючи а, зараз значні кошти у кіновиробництво, вони все-таки дивляться в перспективу. Подивися, скільки було екранів в Україні 4 роки тому. Їх було кількасот. Станом на сьогодні їх 580. А наступного року додасться ще здається 70-80. Кіно починає потихесенько рухатися в напрямку невеликих міст там. Якщо зараз зазвичай основні там, круті кінотеатри вони знаходяться по обласних центрах або в містах там, з населенням 400-500 тисяч жителів, то зараз потихесенько кіно починає повертатися до великого широкого глядача, який живе в невеликих містах, і це прекрасно. А, а тепер щодо там, того, що в мене дебютний фільм, ну, по-перше, засібно скажу, ти знаєш. Не соромно за дебют, це от я вже від'їздивши з промотуром, там подивившись цей фільм там 10 разів. Відбувши кілька презентацій в Києві, я страшенно хвилювався. Це дійсно дебютна робота в кіно. Плюс я розумію, чому зараз от так багато людей з українського шоу-бізнесу ви можете бачити на кіноекранах, на екранах в кінотеатрах, тому що. Ти кажеш, ходили на російське кіно, а потім російського кіно не стало. Так не тільки на російське кіно ходили, російських акторів в Україні знімали масово поголовно. Всі фільми, які знімалися, там завжди розраховувалось на ринок в Росії, тому що він велетенський, там можна було заробити великі гроші в прокаті чи з продажу прав на показ на телебаченні. І тому зазвичай на головні ролі бралися російські актори, наші в ряди годи потрапляли в цю касту. А, а В основному там були на якихось другорядних, третьорядних ролях. Відповідно, ми дійшли до ситуації, коли от а, ринок нібито почав наповнюватися українським кіно, а продюсери дивляться, а, акторів. А знімати нема кого. Є кого знімати, не факт, що ті, кого знімеш, приведуть а, глядача. так В нас. От акторів, ну я зараз, боронь Боже, я, я не хочу нікого образити, але акторів, які одноосібно можуть зібрати глядацький зал, в країні не так і багато. Ну, Стасбуклан. Леся Жураківська, Ірма Вітовська, Сестри Сумські, Володя Горянський це Рима Зюбіна Р, Рима Зюбіна. Обов'язково я ну, тобто, ну 10 чоловік, припустимо, таких топових в нас є. Ну але ж ми не можемо їх знімати у всіх фільмах, які знімаються впродовж року в Україні чи впродовж двох років в Україні. Ну зорстки Олексій Горбунов не забуваємо. Я читав його інтерв'ю, недавно виявляється, що чоловік не дуже той завалений роботою, відверто кажучи. І ось усі ці люди, вони про себе говорять, люди ремесла. І я повністю погоджуюсь, тому що акторська справа це ремесло. Вони криво на нас дивляться, людей з шоу-бізнесу, які заходять в кіноринок. На їх поле. На їх ви, поле. Так, вони ж до нас не лізуть, а ми на їх територію заходимо. А, а, а тепер подивися, ну, а ви, що, це здорова конкуренція, ні? Це не зовсім здорова конкуренція, тому що не можна порівняти. Акторські потуги професійного актора, в якого величезний бекграунд за спиною, і людей, які хороші, там телеведучі, які хороші шоу бізнесові персонажі. Вони не, не актори. Ми це, це такий зараз перевалочний пункт, поки не наб'ється пачка класних акторів яких, можливо, широкий загал ще два-три роки тому не знав. Зараз продюсери там, ну, от беруть притулу, цей фільм ставлять. Ну, добре, там моя пика може зібрати певне аудиторію. Ідуть не в останню чергу на притулу, а вже коли кіно побачили, всім своїм друзям передали, що в принципі там, притули там роль другого плану, а сам по собі фільм смішний Но і то, на нього то, треба йти. Мачо. Та який я там мачо, я не прошу. Дружина подиви, не рівнувала, дружина, дружина, ну вона Она ж доводилось цілуватися. О, о, це. Ти ж чоловік, ти ж маєш бути солідарний. Дружина знала, яка в мене роль в фільмі. Кожного разу, коли я повертався зі знімального майданчика, вона сиділа і казала, і що ти сьогодні з якоюсь тьолкою там цілувався? А Тим тримати... ти був? Я, ні. я тримав інтригу до кінця, каже: прийдеш в кінотеатр, подивишся, що я тобі буду розказувати. Так і вона прийшла і подивилася? Вона прийшла і подивилася, і в нас прекрасна міцна сім'я тепер. Тобто навіть після такого все, все добре. Ні, в мене ж там. Ну я просто не хочу спойлерити. Дуже багато людей ще не сходили на фільм. Він тільки, от скільки чотири дні в прокаті, тобто перший вікенд, ми от з нетерпінням чекаємо закінчення вихідних, щоб зрозуміти, що там робиться з касою. Тому що Влад Ряшин, продюсер фільму, три дні тому ми з ним зустрічалися. Він каже. Є дуже багато там позитивних відгуків і від критиків, від кінокритиків, і глядачі. Ніби так ну непогано оцінюють по рейтингах, якісь там зірочки десь нажимають в кінотеатрах. Я не дуже в тому розбираюсь. От він каже, що ну залежить від того, скільки зберемо, будемо думати, чи малювати схему продовження цього фільму чи ні, там другу частину, тому що це канадська франшиза, вона в принципі була ну одноразова у них. Ніякого сіквела, приквела, тріхвела вони там продовження не знімали. Ну а ми можемо спробувати. Якщо глядачеві, це буде до смаку. Давай поговоримо про країну, врешті-решт. Ти багато подорожуєш з варіатами країною, і це не тільки обласні центри. За чотири роки останні, на твою думку, ти ж бачиш, ти ж з ними спілкуєшся, вони змінилися чи ні? А... Ну, ти знаєш, я... дуже важко говорити там про, про зміни, особливо коли е, в тебе гастрольний графік виглядає таким чином, що ти заїхав у місто, поселився в готель, перекусив, заскочив в концертний зал на репетицію, а потім дав концерт, іноді два концерти в день, іноді три концерти в день, і після того заснув і наступного ранку кудись виїхав. А, але ну, з людьми, звичайно, спілкуєшся, коли приїжджаєш. Тішить те, що люди, попри попри те, що в медіапросторі дуже багато точиться негативу і. І нібито народ зубожіє і так далі. В людей оптимізму ще достатньо, і це прекрасно. І люди, які приходять в концертний зал, я так люблю залаштунки іноді постояти, подивитися, коли зал збирається. От, знаєш, коли він пустий, а потім, от перші зайшли, там 10, 20, 30, 40, 50 процентів залу, оп, аншлаг. Все. І всі сидять, і всі в очікуванні, всіх очі горять. А хто ці люди? Ну ти, ти ж бачиш? Ну, кістяк, наприклад, тих людей, які до мене приходять, це чоловіки віком 35-45, жінки віком 25-45. Це ну, більша половина залу. Хоча, звичайно, вистачає людей пенсійного віку і студентів, спеціалістів молодих. Таке, ну і з дітьми багато хто приходить, але там я говорю про кістяк. Я, якщо дивлюся на країну крізь призму концертної діяльності, то я можу сказати, що не все у нас так і погано, тому що однозначно, що люди на концерти не ходять за останні гроші. І коли ти приїжджаєш в якесь маленьке містечко Жовква, це 20 кілометрів від Львова, там населення 11 тисяч чоловік. До тебе на концерт, там у них зал невеликий, 550 місць, в тебе два аншлаги. Тобто ти розумієш, що до тебе прийшло 10% міста. Ну так, цінова політика на квитки, слава Богу, дозволяє. Але тут інша штука. Ми з хлопцями завжди дуже там, сміялися і частково пишалися собою, що ми, як ми говорили, ми виступаємо там, де не ступала нога Олега Винника. І Ірина Федишен. Ні, Ірина Федишен, до речі, це теж ну, пахарь, трудяга. Вона відкатала по малесеньких містах достатньо багато, щоб зараз спокійною душою виступати по всій Україні, і в Дніпрі і зали збирати, і в Києві. Ми там, наприклад, заїхали місяць тому в надвірну, Франківська область. Невеличке містечко, зал невеличкий. Вже давно немає того, такого рівня достатку, як в ті часи, коли там працював нафтопереробний комбінат і так далі. Але ну, ти виходиш на сцену, люди і питаєшся, хто до вас останнім часом з артистів приїжджав? Така тишина, пауза в залі, і фраза Ніхто. Молодий, ти розумієш, що ти вчора забере якась шоу-бізнесова ластівка в тому місці, і ти розумієш, що а, далі а, гірше не буде, буде тільки краще. Тому що, здається, два роки тому чи рік тому ми вже у вище згадану жовтку вирішили з хлопцями заїхати в червні місяці. А звернулись там місяця за три а, до того до місцевих організаторів, мовляв, давайте зробимо концерт. І Нам кажуть, чуєте, пацани, давайте якийсь інший місяць, бо до нас в червні Тіна Кароль приїжджає. І вже другий концерт продається. Ну, і Ми почали дуже сміятися, тому що уявити собі Тіну Кароль в Жовкві з населенням 11 тисяч чоловік ще кілька років тому, це було Анріал. Тобто, в нас же, ну, Тіна входить в першу топ-10 українського шоу-бізнесу по гонорарах, по популярності і так далі. А тепер ти розумієш, що коли відпав російський ринок, коли. Дуже багато замовників на корпоративи опинилися десь там в Ростові на дону в Москві і тому подібне. А український шоу-бізнес почав так трошечки крутити головою навколо. І ті часи, коли з'являвся молодий артист на ринку, і він одразу хотів зібрати Палац Україна, тобто ніяких перехідних етапів ні в кого не було, всі зразу хотіли дерти по максимуму. Ми там 8 з половиною років катаємося з хлопцями по, по повсюди, і по великих містах, і по маленьких корона нам з голови не падає. Там теж є глядач, там теж є якісь фінанси. Так, звичайно, це далеко не ті гроші, які ти можеш зібрати з концерту в містечку Сколе чи в Радевилові, аніж коли ти можеш виступити в Хатобі в Харкові там, чи, чи в Одесі в Філармонії. Тим не менше, подивилася людина: окей, який може бути вал з одного концерту. Але ж все одно я на день туди заїжджаю, щоб не дати два. Ну, вже два концерти. Це достатньо цікаво, привабливо з комерційної точки зору. Тому артисти зараз потихесеньку, потихесенько почали рухатися от туди. Вони подивилися, що якогось біса, антитіла, наприклад, ті самі, ну, не лінувалися останні три роки викатувати повсюди, де є хоча б якийсь зал. 400 міст, 500 міст. Грошей не збереш, але таким чином ти себе. А, я колись в часи Comedy Club, коли я працював, коли я спілкувався з Артуром Дженібікяном, він казав: мені ну тут з України я багато грошей не заробляю, але мені принципово потрібно, щоб Comedy був тут в ефірі, тому що таким чином я покриваю території впливу і зароблю на чомусь іншому. Так само, і шоу у бізнес заходить в якісь шпарини, де раніше його не було. Я знаю, що в лютому ти поїдеш з варіатами Маріуполь, Сєвєродонецьк, mm -hmm. Краматорськ mm -hmm. а, від. Жарти або програма відрізняється західна Україна або східна, ну практично ні. Ну тобто 99,9% це один той самий гумор, просто він має певні особливості чисто по тексту, тому що в Маріуполі під час мініатюри, де буде наречена, я не скажу вельон. Ну тобто, не я а там хтось з моїх акторів, тому що там знають слово ФАТА. Тому ти приїжджаєш, так, де ми сьогодні? Ага, пацани, тут сьогодні не велян, тут сьогодні ФАТА і тому подібне щось там. Можливо, десь менше там гумору про священників може бути в залежності від того чи іншого міста. А, а так програма не відрізняється. Ми ж жартуємо на побутову тематику, і вона не має якихось територіальних розмежувань в тему політики. Ми ніколи не лізли і не збираємося, тому що. В країні вистачає гумористичних шоу, які витоптують ту територію. Тому ми, от, ну, вісім років, ще раз кажу, катаємося, збираємо по всій Україні одинаково. Там, що в жовтих водах можемо два зали в один день зібрати, що в Чернівцях можемо, що в Дніпрі зібрати два зали в один день, що там три зали в Рівне чи, чи в Луцьку за два дні. Тобто територіальних відмінностей якихось у нас немає по матеріалу. Воєнний стан якось вплинув на гастрольний графік? Ніяк. Взагалі. Ну, тобто, от... Мені здається, що проблема воєнного стану трошки гі... гіперболізували. Ну, вона не то, що надумана. Я чесно, зараз не дуже хочу там розмірковувати в прямому ефірі про доцільність чи недоцільність того, що було зроблено. Ну просто я ж зараз там покатався по, по тих областях, і от до завершення воєнного стану залишилося два дні. Ну, чесно, ну, ми, ну ми були в Харкові під час воєнного стану. І що, і нічого. Ну, можливо, десь в якихось сферах хтось це відчув трошки гостріше. Я не, я не в матеріалі, щоб це обговорювати. Але що стосується, шоу бізнесу, я щось не чув, що хтось дуже відмінив гастролі. А з гастролями останнім часом в країні а дуже цікаво. Бувають іноді міста, куди я своїми хлопцями не можу влізти там впродовж кількох місяців, тому що дуже щільний гастрольний графік по концертних залах. Ну, зазвичай в обласному центрі є один толковий концертний зал, в який всі хочуть зайти. І там черга стоїть, і ти там намітив собі якісь гастролі, а опа, а все зайнято. Я сьогодні трошки був шокований. Знаєш чим? Я ну, звик і один раз мені довелося з вами їздити до Дніпра. Пам'ятаєш? Mm. Я розумію, що у вас чудовий чоловічий колектив не знаю, правда. Ну, бо команда чоловіків це завжди складно, бо у кожного є там свої амбіції, все інше. І тут я дивлюся, що варіа шоу шукають жінку Ну, там треба було дочитати. Ми просто, ми, ми просто запускаємо інтернет-магазин. І зараз нам потрібна була дівчинка модель, і на яку би ми вдягли всі ті пайти, светри, футболки. А і так я далі. подумав, вона буде працювати в вашому колективі. Думаю, ой, не просто їй буде. Знаєш, я два роки тому робив кастинги, і я дійсно шукав нових акторів. І я не виключав варіант появи жінки, дівчини в нашому колективі. Не знаю, як, як би їй було легко чи не легко у чоловічому колективі. Я з Леною кравець квартала багато спілкувався на ту тему. Ну, вона каже, що трошки важкувато, звичайно, в тому сенсі, коли за стільки років спільної роботи чоловіки перестають сприймати тебе як жінку. Ти свій пацан, ти друг, ти, ти коріш, ти завжди з ними, ти все зрозумієш. Тому іноді ну, десь трошечки вішки попускаються. а от Каже, А от при інших жінках вони себе так не поводять, коли якісь е, інші жінки з'являються на, на обрії чи в колектив входять так чи інакше. У нас ну, відверто така сама проблема, нам тільки трошки простіше У нас е, е, чоловічий став актори. Там водій, звукорежисер, концертний директор. А, а от весь адмінкорпус, який з нами практично не перетинається на гастролях, це все жінки. Бухгалтер, юрист, комерційний директор. У нас тільки дівчинка, одна є адміністратор. От, ну от її шкода. Я бачив, як народжуються жарти. Е, е, мені взагалі було цікаво, тому що е, про готель Дніпро ми тоді жартували mm -hmm. всі. Зараз ми будемо робити рекламу або антирекламу. Взагалі, я розумію, 24, ну, іноді 48 і так далі. Ви проводите разом багато часу. Ви не набридаєте один одному? Набридаємо, чи ж не набридаємо? У нас післязавтра от в жовтневому буде концерт. Це 130-й концерт у році. Ми закриваємо концертний рік виступом у Києві. 130, можу порахувати, скільки днів в році ми проводимо разом. Плюс на це ще потрібно приплюсувати час витрачений на трансфери і тому подібне. Ну, ми відверто кажучи, не так часто бачимо сім'ї, як один одного. Ми не нарікаємо на життя, ну просто констатую факт, що дуже багато часу проводимо разом, і, звичайно. Певна втома, від того, що ти регулярно день в день бачиш одні і ті самі обличчя, вона з'являється. Але ми завжди маємо якісь е там мотиваційні історії, які е нас е нам дозволяють залишатися в хорошому гуморі, е проводячи стільки час один з одним. Зокрема, я дуже радий. За останні кілька років у нас розширилась географія закордонних виступів, про що я завжди як керівник структури мріяв, е тому що. Ми не можемо сприймати виступ в Нью-Йорку, в Філадельфії, в Клівленді, чи в Чикаго, чи в Парижі, чи в Лондоні, чи в Дубліні, як ще один просто концерт. Так, ну чисто психологічно, в контексті ставлення до глядача, це ще один черговий концерт. Для нас глядач є рівносильно важливий, що в маленькому містечку, що в столиці України, що в Мурсії, в Іспанії. Але в сенсі того, що ми бачимо світ. В сенсі того, що ми відкриваємо для себе якісь нові горизонти, в сенсі того, що от ми прилетіли останній раз в жовтні на гастролі до США, відпрацювали три концерти. Після того я мусив летіти до Києва, бо в мене був прямий ефір на ICTV нові лідери. І звідти назад. Чотири дні в мене хлопці зависли в Чикаго і зависли так, що от по сьогоднішній день вони про це розказують. Де вони там їздили на, на Лейк Мічиган на рибу ловити? Де вони по тарілках стріляли, де вони на яких хмарочос вирізли? Ну проводиться час не тільки в контексті роботи, проводиться час в сенсі відпочинку. Це виручає, це розвантажує голову. Я незабаром хочу побачити книгу Тайм-менеджмент від Сергія Притулу. Коли ти все встигаєш, тобто ти працюєш на телебаченні новий канал ICTV, Граєш в кіно, тобто це теж часи, зйомки, варіяти шоу, дуже щільний графік, врешті-решт, волонтерство. Я не впевнений, що я можу комусь щось правильно розказувати чи вчити, як влаштовувати оперування часом, тому що в кожного це індивідуально. Я тільки розумію, що в моєму випадку все своїм корінням лине десь 30 років назад. Коли в один прекрасний день моя мама прийшла до мене в дитячу кімнату, принесла такий великий-великий блокнот, такий десь розміром з мене, сіла і сказала: Візьми ручку і напиши, як завтра буде виглядати твій день. Ну, я там писав там сьома ранку, прокинувся, там 7.05, там 7.15, ванна, 7.15, там зарядка, 8.30, сніданок. Ну, і там от школа, уроки звідти до того. Тут я роблю уроки, тут я граю в футбол з пацанами на, на вулиці, тут я дивлюся вечірню казку і лягаю спати. І е, отак от ну, вийшла звичка писати, що в мене буде наступного дня. Потім, коли ти вже трошки старший робишся, ти починаєш розписувати не наступний день, а наступний ну, весь тиждень наперед, щоб розуміти, е, як ти будеш оперувати час. Мобілок же ж тоді не було, органайзерів не було, а от в тебе був такий план на цілий день. І... Я це не, не знівелював, коли став дорослим. Навпаки, в мене зараз, от я не дружу з Google календарем. в мене є вордівський файл в комп'ютері. І я зараз маю розписаний графік до кінця жовтня по зйомках на новому каналі. Я маю розписаний до кінця квітня по гастролях і ну, якісь там вагомі речі. Звичайно, в Боженьки завжди є свої плани на мою скромну персону, але якщо нічого форс-мажорного не трапиться, то я приблизно уявляю, чим я зайнятий на півроку вперед, і ну мені так так доволі зручно. Врешті давай поговоримо про політику. Бо е місяців кілька тому. В соціологічних опитуваннях з'явилося два чудових персонажі: це Святослав Вакарчук і Зеленський. Відповідно, вони навіть ще не казали б тоді, що вони хочуть стати або не натяків не було про те, що вони там хочуть, збираються йти в президенти. Але соціологи казали: ну дивіться, ми хочемо, щоб люди, люди точніше, хотіли нових облич. Ну не просто так на обум поставили там. Та лаза, не розказуй, на обум. Це я їх зараз цитую. Але врешті-решт, я кажу, ну я питав соціологів, чому, наприклад, там знову ж таки не ти, не Сергій Притула. Вони казали: ну от ми так вибрали, Ну, зі за мною не стоїть на обум, просто <гум> це точно Ісак Петрович на обум. <гум> Як ти ставишся до того, що актори, співаки там спочатку, Іво Бобол казав, іду в президенти, потім каже, ні, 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 це жарт. я нормально ставлю за того, що люди з отої сфери, яка зазвичай не, не асоціюється з можливістю там керувати. Державою чи працювати в парламенті, чи ще щось це йдуть у політику. Просто ну ніхто не народжується політиком. Відверто. Люди приходять у політику з різних сфер. Хтось приходить туди з економіки, хтось з юриспруденції, хтось приходить з медицини, хтось може прийти, і шоу бізнесу. Головне, щоб, як казала моя бабця, пару коп в голові було. Якщо людина розумна, якщо людина може організовувати якісь процеси, чому б і ні? Тому поява. Ні, Славка і Володя Зеленського в цих списках і рейтингах є для мене абсолютно зрозумілою, і в контексті запиту на нові обличчя десь відсотків 80 українців, якщо я не помиляюсь, згадую теж якесь опитування в контексті програми, якої на СТВ, вони дійсно хочуть бачити нові обличчя у політиці. Щоправда, там була одна маленька штука. Тільки 30% з тих людей вірять, що такі можуть з'явитися. Якщо Люди йдуть, ну слава богу. Щоправда, я тільки не чув ні від одного, ні від другого, що вони збираються йти на президентські позиції на на, на, на президентські вибори. Для одного це вже стало причиною відкату його рейтингу доволі суттєвого. Інший, я не знаю, коли збирається заявляти чи збирається. Найбільша проблема обох цих кандидатів, яких я страшенно поважаю. А якщо ми говоримо зараз про Вакарчука і про Зеленського, обоє професіонали своєї справи, в тому, що для будь-якого з них, якщо вони вирішать все таки гратися у велику політику, або не гратися, а йти серйозно, для них буде великою проблемою пояснити виборцям, з ким вони йдуть, хто їх команда, тому що ну. Якщо людина кудись збирається на якийсь пост, вона має дати людям зрозуміти, кого я веду ще за собою, тому що одна людина, президент в цій країні, багато чого вирішити не може. Ми, до речі, зараз є свідками такої ситуації. А в нас все-таки парламентсько президентська а, країна. І від того, що ти виграєш навіть президентські вибори, ти ще не застрахований від а, того, що тобі через рік захочеться самому піти з цієї посади. Багато що буде залежати від а, того, чи буде в тебе сформована більшість в парламенті, а, кого ти збираєшся протягувати на міністерські а, посади, і так далі. Від жодного з них ми цієї інформації не почули, і це якраз відрізняє їх від. А, Кадрових політиків, системних політиків назвемо їх. таким Це чином. Це ми так здається з тобою. Думаю про те, що от одна людина ну не вирішить нічого. проблеми, там боротьба з корупцією, все інше. Всі все таки іноді ну дуже часто голосують серцем не головою. Вони бачать харизму цієї людини. Вона там добра, красива, розумна. Ну і все інше. Це і такий український патерналізм. Тобто, я віддаю йому нехай він сам обирає собі вже міністрів оборони, міністр оборони і все інше. Про Міш, ну проблема ж величезна суспільства. Є в тому, що величезна кількість людей, які йдуть на вибори, поняття не мають чим займається парламент ну зону відповідальності і сферу діяльності парламенту, кабіну президента. Вони думають: там, якщо ти депутат, значить ти маєш рішати в будь-які питання. Ну аж до лампочки в під'їзді та а якщо ти міністр якийсь, ну то ти тим більше взагалі все можеш вирішити. А якщо ти президент, ну то ти прямо от виходиш, береш якогось там губернатора і вибиваєш з нього все, що тільки можеш, і завтра це все має бути зроблено. Знову ж таки запит є в суспільстві на тверду руку багатьом українцям, хочеться бачити при владі. Таку, такий собі варіант українського бацька, щоб він був моцним, щоб вийшов, сказав, відрубав і зразу все зробили. Щоправда, ніхто ж не дивиться, що присутність такого там українського батьки при владі буде мати ще певну похідну, яка впирається в свободу слова, яка впирається в там, утиски громадянського суспільства і так далі, і тому подібне. Ну ми ще дуже, вибач. Неприємно це констатувати, але ми ще достатньо примітивні як нація, яка має неймовірно розкішне право не тільки бути обраним, але ще й обирати. І дуже багато людей, на жаль, обирають, ти кажеш, емоційно, так хтось обирає емоційно, хтось обирає шлунком, хтось обирає кишеною, хтось обирає свідомо. От поки баланс між цими людьми не зміниться в бік от, свідомо обираючих людей, ну, будемо пожинати популістів при владі, будемо пожинати цілі фракції, які а, там наповнені людьми, які за гречку поприходили в, в, в парламент. Ну, в людей дуже особливо там на периферії, знаєш, страшна ситуація. Я неодноразово знаю випадки, коли там якесь село до моїх друзів там приїжджає. Якийсь дядечко бере торбу грошей, просто йде і по 200 гривень там роздає бабцям, якимось дідусям. І Коли їм кажуть, ви розумієте, що вас ну, купують просто, як, ну, як щось, навіть не як когось, а як щось, вас купують. На що йде відповідь? Ну, а ось цей кандидат хоча б по 200 гривень дав, а інші взагалі нічого не дають. Ну, значить, треба буде трошки ще почекати. Може, ну а тобі не здається, от якраз в 27 років влада робила українців біднішими, щоб легше керувати народом, який хоче їсти. Ну влада зараз докерувалася до того за всі ці роки, що скоро не, не, буде, не буде ким маніпулювати. Я, зараз про міграцію. Я, та, я прочитав виступ міністра профільного, який сказав, що. Ревер. Який сказав, що за кордоном постійно на заробітках 3,2 мільйони українських громадян, ситуативно, тобто тимчасово з заїздами-виїздами від 7 до 9 мільйонів, зважаючи наскільки нас стало менше в зв'язку з окупацією Криму, частини Донецької та Луганської областей. А, ну, виходить, що кожен четвертий десь у нас на заробітках так чи інакше, або на, на, повністю, або частково. І це дуже неприємно, тому що ми ж розуміємо, що туди виїжджають не пенсіонери і не дошкільнята, а виїжджає працездатне населення, виїжджають люди, спеціалісти в. На своїй царині, хто там чим займається. Якщо раніше у Польщу їхали жіночки з Західної України прям з сапками і граблями в автобусі, а я про це можу говорити, бо я колись. В далекому 2001-му, здається, поїхав своєю дівчинкою на три дні в Краків на, на вікенд. Ми там довго збирали гроші, студенти. І от поїхали. І ми були єдині, хто їхав турист в автобусі до, до Кракова. Всі інші це були люди, які їхали на городи, на полуницю, на ще що-небудь. А зараз. В Ягелонському університеті недавно був скандал в Краківському, коли місцеві студенти обурилися, що українські викладачі, українська професура спілкуються українською з українськими ж студентами, чи на парах, чи в перервах між парами. Тобто, наше вже стало стільки. Я в Варшаву перевальцем на Іспанію на концерт ми летіли, і в мене в Варшаві на пересадці було щось 12 годин, чи 10. Звичайно, що ми виїхали з хлопцями в центр. Подивитися центр Варшави, старе місто, перекусити десь якогось журика. я за годину п'ять разів там сфоткався, ну, тобто, тьма українців в Польщі, дуже багато наших в Італії, дуже багато всюди. І що найстрашніше, я від жодного з кандидатів не бачу якої знаєш, дорожньої карти, як ми маємо повернути всіх цих людей, які в нас мають бути глобальні запущені процеси, щоб у людини, яка за кордоном заробляє 700 євро в місяць, з'явилося бажання повернутися сюди. Тим більше, там, якщо ми говоримо про людей, які зроблять тисячу-півтори тисячі євро, от чим їх сюди назад заманити? Скоро ну, я вже казав там одному знайомому е... олігарху, я казав, ви вже скоро докеруєтеся до того, що вам на заводах не буде кому працювати, ви будете е... кусати лікті. Тому так що... вже немає кому. Ну, ну, і на відміну, ну, Тобто, трудова, справжня міграція це не є нічого страшного, ми ж всі це розуміємо. Я коли був в Англії на заробітках до році, ну, в 2000 році, у мене в бригаді був я, Прибалти, поляк, все ок. Я коли працював офіціантом, ми могли бути в цьому film у Нас було двоє офіціантів з України: Іспанка, Німець, Француз. Тобто, ну, чомусь німці, французи, іспанці теж їздять в Англію, виявляються на заробітки. Інша справа, що на їхнє місце в Франції заходить той самий польський сантехнік. А на місце польського сантехніка в Польщу заходить український, український. сантехнік. А от хто заходить на місце нашого українського сантехніка, який залишив своє робоче місце і поїхав в Польщу, а тут вакуум. Я тобі скажу, це велика проблема знайти нормального професійного електрика-сантехніка навіть в Києві і передають в групах Viber, як от мережевий маркетинг. Дивись, оце гарний сантехнік. Я знаю, тому що в мене там на Тернопільщині ми, ми коли ну, там якесь будівництво було. Ще раніше сварщика знайти толкового це була велика проблема. Ну, такий, щоб був і, і професіонал хороший, і щоб не не пив, а, щоб міг свою роботу зробити зранку до вечора. і ну За такими чуваками черга стоїть. да кілька чоловік таких на області, і вони дуже багато заробляють завдяки своїй унікальності, їм немає сенсу кудись їх. Тобі пропонувало йти в політику? Так, і неодноразово. Чому ти відмовляєшся? Ну, ми є... розуміємо, що ми в країні щось можемо робити а, лише от поки що да є май були майдани п'ятий 13, чотирнадцятий рік а, змінили щось, але, врешті-решт, все-таки потрібно міняти політиків. Ну станом на сьогодні а, єдина навіть не єдина, тобто дві історії, чому я досі не долучаюся до якихось там політичних процесів. А... На, на щось власне, у мене ще стільки коштів немає, а вливатися до інших у мене бажання немає. Це по-перше, по-друге, я займаюся волонтерською діяльністю, і як показала практика, коли одного разу кілька років тому я розкритикував у себе на сторінці Фейсбук Всеукраїнське об'єднання Свобода. За дуже низький коефіцієнт корисної дії їх роботи в парламенті, за те, що перший генеральний прокурор після Революції Гідності був за квотою ВОС Свобода і рівним рахунком, нічого не зробив, ні по розстрілу небесної сутні, ні по чому. До мене дуже багато людей написали. Потім хтось в коментарях, хтось в лічку в Фейсбуці про те, що я мудак, і я просто чмо і упир. Ну, ладно, окей, я як казала Наташа Майлєвська, я ж не 100 доларів щоб всім нравитись, да. Але найстрашніше, що вони писали мені, що раз ти не любиш нашого вождя і нашу політичну партію, ми тобі більше грошей на армію не дамо. І коли я казав, эй, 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 але, а при чому тут армія? Ну, причому тут моя волонтерська робота до моїх політичних поглядів. Ну, от Я, я 17 числа на презентації абсолютно спокійно, здоровою, состягне боком. Він каже, давай зфоткаємося. все нормально, у нього до мене претензій нема. У його електорату виявилось до мене дофіга різних претензій. Хоча я просто констатував певні факти. А те саме от зараз відбулося, коли в мене була ну, неприємність з ВО Батьківщина. Представники якої вирішили трошки там поюзати мою фотку в себе на сторінках на, на фоні своїх банерів і так далі. І тому, о, поки я займаюся волонтерською діяльністю, я в політику не лізу. Тому що як тільки я висловлюю комусь симпатію чи антипатію, Це в, мене, в мене дуже різко зменшується кількість донорів. А, а ще запитів, на жаль, з фронту достатньо багато. Хоча Ну я я радий, що їх стає все менше і менше. А на рахунок того, що треба кудись знаєш, я з Віталіком Дейнегою, який засновник фонду «Повернись живим, Балакові Кажу: забери свою обітницю, що ти не підеш в політику. Тому що в один прекрасний день, такі люди, як він, обов'язково мають там бути. Теж дякую, Сергію, що ти завітав до нашої студії. Для вас працював Михайло Шаманов. У нас студії був Сергій Притула, український телеведучий, актор, волонтер, громадський діяч. зустрінемось вже завтра? Хай щастить. Хай щастить. Radio you